Вже більше року смілянське комунальне підприємство «Комунальник» розробляло проєкт щодо роздільного збору сміття у місті. І, як то кажуть, коли працюєш цілеспрямовано над якоюсь ідеєю, завжди притягуються люди, що допоможуть. Так директор «Комунальника» озвучив – потрібні контейнери для збору ПЕТ-пляшок. І одразу свою допомогу запропонував директор смілянського машинобудівного заводу. З того моменту Сергій Ананко та Олександр Мелько почали роботу над розробкою і реалізацією конструкцій. Я хочу сказати, що «Комунальнику» повезло, що у них такий руководитель, як Ананко Сергій Васильович. Потому что на самом деле этот проект был реализован непосредственно благодаря ему. Он лично приезжал, он лично договаривался, он лично ездил и разговаривал с поставщиками. Он делал все, чтобы сделать этот продукт дешевле, чем он может в принципе быть. Мы просто всего лишь поддержали и пошли навстречу и посодействовали этому. Поскольку невозможно отказывать людям, которые что-то хотят сделать для города, не думают о том, как заработать, а думают о том, как сэкономить. Как думают о том, как сделать лучше, как сделать больше, как сделать что-то полезное. Ананко – это тот человек, который не просто сидит в кабинете и руководит, а непосредственно ездит, общается, ищет варианты, ищет пути, как можно что-то сделать лучше. Ведь непосредственно ихними сотрудниками, именно СКП «Коммунальник», был разработан самый опытный образец, который они сюда привезли, и с которым мы уже, в принципе, сделали документацию и пустили в производство как партию. Поэтому основная работа и полностью заслуга, я считаю, это и непосредственно СКП «Коммунальник». С уверенностью могу сказать, что «Коммунальник» просто должен гордиться таким руководителем. И побольше таких руководителей в нашем городе, наш бы город развивался бы намного сильнее. Буду намного сильнее и намного быстрее. Хочу сказать, что ваше предприятие может рассчитывать на нас полностью. Мы всегда готовы поддержать любой ваш проект. Я надеюсь, это не последний он. И вам на наше предприятие всегда двери открыты. Пожалуйста, обращайтесь, пожалуйста, заходите. Мы всегда готовы поддержать. Считайте, что Смелянский машиностроительный завод всегда готов идти с вами в ногу. И спасибо вам за то, что вы делаете. Наразі відбувається вже відвантаження готових контейнерів. Директор комунальника результатом роботи більше, ніж задоволений. Твердить, і виконано якісно, і ще чималу суму для бюджету Сміли зекономили. Я в свою чергу хочу подякувати Олександру Сергійовичу Мільку, голові правління цього машинобудівного заводу. Хочеться сказати велике дякую, тому що це спільний наш проєкт. Наше перше знайомство відбулося з цим чоловіком осінню, буквально цією. Ми познайомилися, дійшли спільного проєкту по виготовленню цих контейнерів. Я скажу так, що це наша особиста конструкція, дещо підправили їхні інженерні і конструкторські працівники, тому що у нас спеціалістів таких немає. Але ця конструкція нам обійшлася 3014 гривень за один контейнер. Ринкова ціна цього контейнеру стартує від 7 тисяч гривень. Тому я думаю, бюджет міста Сміли зекономив на цих контейнерах, комунальне підприємство зекономило на цих контейнерах. Ми будемо працювати на благо Сміла, а зекономлені гроші пустимо на розвиток нашого міста і розвиток нашої громади. Тому ще раз хочеться слова вдячності працівникам машинобудівного заводу. Я думаю, спільно партнерськими відносини бізнесу, влади і комунального підприємства можна наводити в місті порядок. Тому дякую ще раз. Контейнери для ПЕТ-пляшок готові. Тож проєкт комунальника з роздільного збору сміття у Смілі стартує. Хоча це лише перший етап, запевняє Сергій Ананко. Хочу ще зазначити, що цей проєкт нам обійшовся в загальному більше 400 тисяч гривень. Тобто ми виготовили 130 контейнерів. Але ми сподіваємося, що це самоокупний економічний проєкт. Ми сподіваємося, що він окупиться протягом 5 років. Тому що ПЕТ-пляшка на сьогодні вартує якісь кошти. Ми будемо бачити по факту, скільки ми її збираємо. Ми збираємося її реалізовувати, цю ПЕТ-пляшку, на ринок Черкас або на ринок Сміли. Будемо бачити, чи ми будемо її сортувати по кольорам, чи може будемо її міксом, так називаємо, просто здавати. Але це буде однозначно продаваєма продукція. Ми будемо заробляти, комунальне підприємство «Комунальник» на цьому буде заробляти певні кошти, які буде пускати в розвиток нашого підприємства. Це перший етап, який ми запровадили. Ми сьогодні розставимо контейнера на всіх точках міста збору твердих побутових відходів для збору ПЕТ-пляшки. Крім того, ми всі поставимо контейнера в усіх соціальних об'єктах, тобто дитячі садочки, можливо, школи, лікарні, на Графському озері ми поставимо, на парку нашому центральному, на центральному пляжі. Тобто на всіх соціальних об'єктах, де є калорійне сміття, ПЕТ-пляшки, ми розставимо там наші бачки. Потім ми хочемо запровадити наступний у нас рік перспективні плани, виготовити, можливо, також завдяки і
спільними зусиллями з машинобудівним заводу баки для роздільного збору сміття, зокрема для скла. І так ми поступово, я думаю, протягом 3-5 років Смілянське комунальне підприємство комунальних запровадить роздільний збір сміття по всьому місту. Новенькі контейнери – це зручно і красиво. До цього комунальникам були закуплені однотипні бачки для збору сміття. Загалом це підприємство тепер відповідає і за зовнішній вигляд контейнерних майданчиків, і за їх охайність. На сьогоднішній день підприємство з 1.06 відповідає повністю за контейнерні майданчики, за їх прибирання, за їх утримання. Тобто земля по факту начебто і не відведена комунальному підприємству, але ми їх прибираємо. Наше підприємство за це отримує додаткову послугу. Був шквал там всяких негативних коментарів в Фейсбуці про збільшення тарифу, тому я хочу нагадати, що ми з 1.06 прибираємо контейнерні майданчики. Це перше, і для споживачів приватного сектору ми участили графік вивозу сміття. Це вивозимо раз в тиждень сміття. Тому це спричинено збільшенням тарифу на вивезення твердих побутових відходів. «Сміламаш» в короткі терміни виготовили 130 контейнерів високої якості. Сергій Аналко в можливостях підприємства не сумнівався, адже пригадує, і сам свою трудову діяльність починав із цього заводу. Його тут і досі пам'ятають. Приємно здивовані такі зустрічі з Сергієм Ананком були і його наставник, і старожили заводу. Їх колишній колега, а нині директор комунального підприємства, запевнив, що ще не раз буде звертатися до «Сміламаш» як замовник.